В рамках перегляду сучасного польського кіно в Івано-Франківському центрі польської культури та європейського діалогу відбувся показ документальної стрічки «Світ Юзефа». Фільм та виставка «Самаритяни з Маркової» розповідають про поляків, які рятували єврейські родини під час Другої світової війни. Зокрема, про родину Ульмів, яку привселюдно розстріляли разом з 6 дітьми і вагітною дружиною, та ще 8 євреїв з дітками, яких переховували поляки. Під час Другої світової війни гітлерівська влада в Польщі розпочала тотальне фізичне винищення євреїв. Тільки в цій державі були організовані гетто, куди зганяли єврейські родини, і тільки в Польщі була смертна кара всім, хто їх підтримував. Виставка «Самаритяни з Маркової» розповідає про героїчні вчинки багатьох поляків, які, ризикуючи життям своїм і своїх родин, все-таки рятували євреїв. Силами Інституту національної пам'яті у Варшаві та Музею праведників народів світу у Маркові зібрані фото, архівні матеріали, створений документальний фільм «Світ Юзефа», що розповідає про родину Ульмів, яка була привселюдно страчена разом з дітьми і 8 євреїв, яких переховували поляки. Виставка «Самаритяни з Маркової» про поляків, які рятували від смерті єврейські родини, ризикуючи життям. Це доказ шляхетності і високих людських якостей. Виставку побачать у багатьох великих містах України. На прикладі родини Ульмів ми віддаємо шану всім, хто врятував бодай одне життя. Особливо шляхетну роль в ті страшні роки війни відіграла церква. Різними способами священники рятували євреїв від знищення. Це показує толерантність, людяність, гуманність польського народу до націй світу. В тому фільмі і в цій виставці, які ми сьогодні зможемо подивитися, зокрема. Сьогоднішній захід буде про моральні цінності в житті людини, про милосердя і про вчинки людей сильним духом та людей, які, напевно, відповідальні до кінця за свій важкий вибір. В сьогоднішньому такому ритмі світу, в якому світ живе, показування, власне, цієї моралі, цього милосердя іншим тільки на користь кожному з нас. Маркова – це село в Польщі, де тепер постав музей пам'яті про польські родини, які рятували життя євреїв, ризикуючи найдорожчим. Всі вони визнані праведниками народів світу.